рада вам представити організаторів проєкту «Ми кокошик», також студентів Української академії лідерства Надію Білецьку та Миколу Вишневського. Вітаємо вас! Привіт всім, добрий день! Розкажіть нам, друзі, будь ласка, про вашу великодню майстерню, великодню ярмарку «Ми кокошик». Отже, ідея з'являлась поступово. Наша академія організовувала один проєкт, називається «Слідами Святого Миколая». І концепт був трішки схожий, у нас була майстерня, ми робили ангеликів і робили тістечка. Угу. І це от віддавали діткам там, і у нас було таке волонтерство. І далі у нас... Так, після того ми поїхали з вертепом на схід України, і саме до воїнів. Тоді ми зрозуміли, що їм також потрібна підтримка. І ми вирішили поєднати цю майстерню, яка допоможе перше об'єднати молодь Миколаєва, тому що під час процесу, під час робочого процесу, воно все-таки дуже здружуються люди. І також ми зможемо допомогти військовим. Окрім того, ми не просто привеземо подарунки, ми проведемо для них традиційні українські забави, які називаються гаївки. Тобто якраз після Великодня ми вирушимо на схід, проведемо цю програму, подаруємо подарунки, які виготовимо власноруч. Це будуть писанки, паски і листівки. І загалом ми плануємо виготовити 600 таких подарунків. Нічого собі! Яким чином плануєте все це здійснити? Кого запрошуєте до участі? Ми запрошуємо до участі абсолютно всіх бажаючих, волонтерів, тобто ми завжди волонтерів, чим більше волонтерів, тим краще. Нам допомагають різні люди, мабуть, Надійка про це скаже сама. Так, яким чином це плануємо виконати? З 28 березня по 5 квітня щодня в Українській академії лідерства за адресою проспект Богоявленський, 319А, готель «Металург» буде відбуватися ця майстерня з 16 години по 21. І абсолютно кожен бажаючий може долучитися. Всі матеріали, всі потрібні речі ми надаємо, оскільки ми виграли грант на цей проект від Миколаївської міської ради, і це спонсорує всі наші витрати. Таким чином, нам потрібно, в принципі, люди, які мотивовані це робити. І окрім цього, ми будемо проводити майстер-класи, різні лекції, де будемо розповідати про специфіку святкувань Великодня в різних частинах України, оскільки в академії навчаються студенти з 15 областей. І це буде цікаво послухати саме від тих, хто пережив це на власному досвіді. І таким чином ми залучаємо якнайбільше людей і також ходимо по школах і розповідаємо дітям про це. В основному це 9 класи. Тож я розумію, для того, щоб взяти участь у вашій акції, у вашій майстерні, необхідно тільки бажання і гарний настрій. Так, варто просто йти. Можна і без гарного настрою. Ви прийдете, він вже буде. Ми зараз поспілкувалися з вами про одну з акцій Української академії лідерства. Сказали, що чимало студентів з різних куточків України приїжджають до різних областей. Розкажіть про себе, як ви стали учасниками Української академії лідерства? Почнеш? Я думаю, варто почати з того, що таке взагалі Українська академія лідерства, тому що, мабуть, не всі про це знають. Це неформальна освіта в Україні, 10-місячний курс, який сприяє всебічному розвитку особистості і суспільства. Якраз зараз у нас триває набір студентів на наступний рік, і якщо відчуваєте в собі цю мотивацію, можете заповнювати заявку до 7 квітня. А як я стала, ми закінчили школу, і після того зрозуміла, що я не впевнена, що я хочу вступати до університету. Сама я з Києва, тому вибір університетів був дуже великий. Але мені хотілося чогось більшого, розвиватися, більше навичок комунікаційних, менеджменту і так далі. І тут з'явилася така чудова можливість Українська академія лідерства. Я заповнила анкету, прийшла 3 відбори, і от зараз я навчаюся тут вже 6 місяців. А ось у вас як? Що стосується мене, я сам з Чернівців. Чудове місто. У мене друг закінчив УАЛ Харків, у нас 5 осередків по всій Україні. І я в той момент, коли більшість хоче стати меншістю. Така унікальна можливість, такого ніколи не було, таке мало хто спробував. Я пішов сюди, і я не розчарований, в мене все тут добре виходить. Усвідомлення деяке прийшло, таке враження, ніби всі 11 років там, в школі жив на периферії, зараз таке, почався розвиток. І ось. Я тут. Чимало молоді, коли закінчують школу, бояться, що необхідно вступати до університету, тому відставляють академію лідерства на інший план. Також бояться переїзду до іншого міста, незнайомого, знайомства з якимись незнайомими людьми з різних куточків країни. Розкажіть, що вам дало Українська академія лідерства, і чи не було вам страшно ось серед таких, можна сказати, причин, з яких люди не вступають до академії? Чи було страшно на рахунок приїзду в Миколаїв? Коли мені прийшов лист, там пише Миколаїв, такий трошки,
Забавно, бо Миколаїв далеченько Чернівців добиратись. Що стосується, наприклад, в Українській академії лідерства немає дипломів. Тут їх, ну, без папірчика, хештег без папірчика. І, в принципі, моїх батьків це не дуже змутило, та й мене теж. Ну, що там, рік, просто рік, 10 місяців твого розвитку. Це тобі йде, я ж вже сказав, усвідомлення. Ти розумієш, хто ти, для чого ти є, і можеш виставити нормальні цілі. Наприклад, до академії я хотів стати юристом. Зараз я розумію, що мені більше... Я ближче до дизайну, до фотографії. Кардинально така зміна. Так, так. Тобто, академія не проходить безслідно. Плюс налагоджена комунікація з усією Україною. У мене є багато знайомих, є багато досвіду, багато подорожей, всього багато, дуже багато всього. Особисто я зараз виділила, мабуть, найголовніше для студентів, тому що багато хто після школи, обираючи університет, обирає його навмання. І після цього маємо чимало спеціалістів, які закидують диплом, йдуть навчатися на іншу спеціалізацію. Я розумію, що у студентів Української академії лідерства такої проблеми немає. Вони вже обирають те, що їм по душі. Після академії. Так, це, в принципі, цьому сприяє академія, оскільки у нас викладається більше, ніж 30 дисциплін, і приїжджають лектори не лише зі всієї України, а також з Канади і Америки. І вони викладають саме той матеріал, в якому вони вже мають досвід, вони прожили життя в тій сфері, і тому дуже цікаво дізнатися абсолютно різні речі, які неможливо поєднати в університеті. Це як навички ораторського мистецтва, так і менеджмент, політологія, культурологія, тобто абсолютно непоєднувані сфери, і ми це все вивчаємо за 10 місяців. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами, з миколаївськими студентами, не студентами, майбутніми студентами, абітурієнтами, як вони можуть взяти участь в Українській академії лідерства, яку анкету необхідно заповнити, які конкурси пройти? Отже, анкету можна заповнити на сайті, це просто вбиваєте в гуглі «Українська академія лідерства», там заповнюєте анкету. Перший етап відбору – це саме анкета йде. Другий етап відбору – це регіональний. Він буде, якщо ви з Миколаєва, він буде відбуватися в Миколаєві. І третій етап відбору теж буде в Миколаєві, в тому році був у Львові. Там будуть в Українській академії лідерства є три вектори розвитку – фізичний, емоційний і психологічний. І, в принципі, ці етапи відбору базується на тому, щоб перевірити, наскільки ти розвинений в цих векторах, і подивитися, наскільки ти ціннісний. Бо в академії є певні цінності, і академія бере собі таких студентів, таких людей, які відповідають або схожі до цих цінностей. Дякую вам, друзі, що сьогодні завітали до нашої студії, поділилися акцією «Микокошик». Я думаю, що миколаївці долучаться до вашої організації і дійсно усі ваші намічені плани збудуться. Дякуємо, що поділилися секретами, як стати студентами Української академії лідерства. Вам бажаємо успіху в усіх ваших починаннях і чекаємо на ще чимало ваших проєктів у нашому місті.